Национальный аграрный университет полтора года назад был вынужден переместиться в город Харьков в связи с боевыми событиями на востоке Украины. Мы искали здесь руку помощи, мы искали здесь руку поддержки, мы искали единомышленников и нашли Українську миротворчу школу. Я завжди був активною людиною та з великим бажанням приймав участь у всьому, що коїться довкола. Це стало однією з причин, чому я став поліцейським, та це є причиною, чому я приймав участь у всіх заходах, що створюються в рамках Української миротворчої школи. Ми в Харкові вже два роки. З самих перших днів ми стараємося полностью отдать себя учебе, отдать себя волонтерскому движению, а также посвящаем свое время Украинской миротворческой школе. Нас, как переселенцев, выгоняют из всех других областей. Это тоска, какая-то вот мы обсуждение не могли понять, это надуманное или на самом деле это такое физиологичное чувство ландшафта. То есть где бы мы ни были, но нам очень хочется вернуться в свои луганские степи, к своим, ну пусть не терриконам, но каким-то разломам, каким-то балкам. Да, кстати, балкам, когда я скрываю эту рощу. Thank you.
начинаем по-настоящему пользоваться. Мы еще не знаем вот всех границ вот этого вот того, что у нас есть. И огромное спасибо правительству Великобритании. Як представник посольства скажу, що уряд її величності, так це номенклатурно звучить, по-простому уряд Великої Британії підтримує Україну і її захисті територіальної цілісності і свого суверенітету. Ми маємо цілу низку, більше 40 проєктів підтримує зараз уряд. Велика частина цих проєктів саме спрямована на миротворчі ініціативи,
І Українська миротворча школа – це яскравим представником саме цього портфоліо проєктів. А як громадянин України, я хочу сказати, що в нас є держава, в нас є країна, і нам потрібно передати сильні руки, сильну державу нашим наступним поколінням. І я думаю, що всі ви в якійсь мірі долучилися до цього процесу. Нас чекає ще багато тепер роботи. Дуже дякую, що стали учасниками миротворчої школи. Успіхів!